П'ятниця на календарі – кінець робочого тижня. Попереду два дні вихідних. Які культурні події відбудуться у Львові, розповім уже за мить. Традиційний бал захисників цієї суботи відбудеться у Львові. На паркет вийдуть 17 пар із військовослужбовців Збройних сил України та Нацгвардії. Вони декілька тижнів навчалися мистецтву хореографії. Усе це відбуватиметься під звуки військового оркестру. Також у програмі виступи відомих українських гуртів та творчих колективів. Початок о 6-й вечора. Дійство відбуватиметься у Національній академії сухопутних військ. Фестиваль «Золотий лев» триває у Львові. Цієї неділі Київський театр Франка покаже виставу «Розбитий глек». У центрі сюжету суддя Адам, який хоча й є головним злочинцем, проте має вести розслідування проти себе самого. До речі, у головних ролях Остап Ступка та Олександр Задніпровський. Початок о 7-й вечора на сцені театру Зінковецької. У Шевченківському гаю у неділю усіх кличуть на День гарбуза. У програмі дегустація та частування гарбузових страв, козацькі забави, турніри та майстер-класи. А ще усі гості матимуть змогу побачити силове шоу від українського богатиря Олега Тягнезуба. Стартує свято о 1-й дня. Для поціновувачів класики стартує щорічний фестиваль «Контрасти». У програмі сучасна музика різних жанрів та напрямків. Зокрема, це і електронна музика, і навіть джаз. А доповнить усе це відео і аудіоперформанси, сольні речиталі, лекції та майстер-класи. Цього року на фестиваль приїдуть 36 виконавців із інших міст України та із-за кордону. І перші концерти стартують уже цими вихідними на сцені Львівської філармонії. Початок о 6-й вечора. Ну і головне, аби вихідні не лише приносили позитивні емоції, а й заряджали енергію на цілий робочий тиждень.